У Києві попрощалися з захисником із тимчасово окупованого Бердянська Миколою Пелехатим на позивний Васильович. До Михайлівського собору прийшли рідні, побратими та друзі. Микола був старшим механіком ремонтної роти окремого загону спеціального призначення «Азов». Військовослужбовець потрапив у російський полон із заводу «Азовсталь». Вночі 29 липня 2022 року чоловік загинув під час теракту у таборі Оленівки на Донеччині. Загалом тоді втратили життя понад 50 українських військовополонених і понад 70 були поранені. Я Колю знав з 15-го року. Він настоящий побратим, настоящий друг, спеціаліст. Він ніколи нікому не відказував. Його всі поважали. Дуже поважна людина. Вічна йому пам'ять. Він настоящий патріот. Його слова: я буду служити, воювати, поки останній кацап не уйде з України. Син Миколи Пелехатого, 33-річний Віктор, також був бійцем Азову і дістав смертельних поранень торік 21 березня на заводі «Азовсталь» під час оборони Маріуполя.